Ватикан – ідеальне місце для розмови з Путіним про мир. Так вважає президент України Володимир Зеленський. Про це він заявив в інтерв'ю італійському виданню «Ля Републіка». Святий престол – це глобальний моральний авторитет, який завжди є ефективним посередником, оскільки є неупередженим і викликає довіру всіх учасників конфлікту, заявив президент. Тобто Зеленський вважає, що саме від місця зустрічі залежатиме її ефективність. І це при тому, що в Кремлі неодноразово заявляли, що будуть обговорювати тільки питання двосторонніх відносин, але не війну. Стало відоме ім'я загиблого вчора українського бійця. Це 31-річний старший солдат Роман Гуляк з Волочиська на Хмельниччині. Він був в автівці, яка підірвалася на невідомій вибухівці. Ще 3 бійців дістали бойові травмування. Впродовж минулої доби окупанти 11 разів били по українським позиціям. Поблизу Широкиного на Приазов'ї боєць об'єднаних сил дістав вогнепальне поранення. Також в районі Водяного ворог бив зі 120-х мінометів, а біля Опитного з протитанкового ракетного комплексу. Неподалік селища Майорськ окупанти тричі обстрілювали позиції наших воїнів з ручних протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. У передмісті Талаківки збройні формування Російської Федерації здійснили обстріл, використовуючи станкові протитанкові гранатомети. А біля населеного пункту Луганське – автоматичні станкові гранатомети. На обстріли російсько-окупаційних військ наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону СЦКК. Біля межі з окупованим Кримом тренувалися ракетники. Екіпажі тактичних комплексів «У» відпрацювали злагоджений вихід на вогневі позиції. Готували ракетні пуски по скупченню ворожого десанту, який за легендою навчань завантажувався на кораблі та гелікоптери. Після виконання умовного пуску ракетники перемістилися в інший район під прикриттям димової завіси. Особовий склад, який підпорядкований командуванню Об'єднаних сил Збройних сил України та діє на півдні нашої країни, постійно та системно підвищує свої оборонні спроможності. Наша розвідка повністю володіє обстановкою, а особовий склад готовий до дій за призначенням. Українські прокурори встановили особи 260 іноземців, які воювали проти нашої країни на Сході та в Криму. Про це заявив заступник генерального прокурора Юндуз Мамедов. За його словами, бойовики та найманці походять з 32 країн світу. А за даними прокуратури, вони ймовірно чинили й воєнні злочини. Зараз, каже Мамедов, Офіс генерального прокурора розраховує на співпрацю з іншими країнами, щоб покарати злочинців. Мы не исключаем тот факт о том, что многие из этих людей принимали активное участие в боевых действиях и могли быть причастны к военным преступлениям и преступлениям против человечности. И поэтому мы активно находимся в диалоге с нашими коллегами и просим их способствовать и расследованию уголовных производств, которые у нас есть. Прокуратура Автономної Республіки Крим та Севастополя оголосила підозру окупаційному військовому комісару. Він організовував призов до окупаційного війська у Красноперекопську та районі. Слідство встановило, що підозрюваний громадянин Росії з листопада 2018 року очолював окупаційний військовий комісаріат Бахчисарайського району, а з квітня 2020-го переведений до Красноперекопська. Встановлено, що він виконував незаконні вказівки окупаційної влади і змушував до служби в армії загарбника. А це, кажуть у прокуратурі, порушення законів війни. Комісар здійснював реалізацію політики Російської Федерації та її окупаційної адміністрації, спрямованої на проведення незаконних примусових призовних кампаній цивільного населення півострова до лав Збройних сил держави-окупанта. Відтак підозрюваний, реалізуючи незаконні укази вищого керівництва держави-окупанта, безпосередньо розробляв план та організував 5 призовних кампаній кримчан у відповідних районах.
Таємний свідок з політв'язнями особисто незнайомий і де живуть не знає. Про це розповіли адвокати бранців, затриманих під час масових облав 27 березня 2019 року після допиту так званого таємного свідка. Він назвався Біляловим. За словами захисників, в протоколі першого допиту він каже, що знає всіх бранців особисто і з усіма знайомий. Втім, на засіданні не зміг їх відрізнити, впізнати, а місця їх проживання назвав з помилками. Нам сразу стало ясно, что свидетель с ребятами лично не знаком, что никогда он не видел и не был в той местности, где он описывает, потому что он неправильно называет название. Говорил о какой-то Строгановке, то есть он неправильно выговаривал даже название поселка Строгановка. Это говорит о том, что, скорее всего, он не житель Симферополя, возможно, даже не житель Крыма. Имен 15 было перечислено, практически ни одного имени и ни одного человека он не смог вспомнить и не смог внятно описать. Он не мог сказать, старый это человек или молодой, хотя он сказал, что он их опознавал во время следствия. Фонд голлівудського актора Джорджа Клуні за справедливість закликав Росію скасувати вирок фігурантам другої бахчисарайської групи у так званій справі про тероризм. Йдеться про Сервєра Мустафаєва, Ернеса Аметова, Марлена Асанова, Мімета Білялова, Сервєра Зекеряєва, Тімура Ібрагімова та Сейрана Салієва. Окупанти звинуватили їх у підготовці до повалення державного ладу, а також участі в забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. У вересні минулого року окупанти засудили їх до різних термінів – від 13 до 19 років в'язниці. У фонді проаналізували матеріали цієї сфабрикованої справи та упевнилися, що вирок незаконний. Судовий розгляд справи за обвинуваченням цих осіб було пов'язано з порушенням їх права на справедливий суд та інших прав людини, включаючи право на презумпцію невинуватості, право на участь в судовому розгляді і свій захист в ньому, право на виклик і допит свідків, а також право на свободу від незаконного та довільного затримання. Смертельне ДТП на південному узбережжі Криму. В районі Гаспри швидка допомога на високій швидкості влетіла в Ауді, яка прямувала назустріч. Водій легковика загинув на місці. Ще 3 людей важко травмовані і ушпиталені. Вони перебували в автівці швидкої допомоги. Ауди, да? Вообще морды нету, блин. Это его так перекрутило? Да. А на 83-му кілометрі Тавриди перекинулася вантажівка і перекрила шлях до окупованої Керчі. Ваговоз з будматеріалами рухався в бік Сімферополя, поки в нього не вибухнуло колесо. Водій не впорався з керуванням, внаслідок чого фура пробила відбійник, вилетіла на зустрічну смугу і перекинулася. Постраждалих внаслідок ДТП немає.